За вихідні до обласної лікарні імені Мечникова доставили 14 поранених із зони проведення АТО з травмами голови, кінцівок та внутрішніх органів. Хлопці прибули переважно з-під Мар'їнки, Пісків та Маріуполя. Четверо військових знаходяться в реанімаційному відділенні у вкрай тяжкому стані. Двох вдалося прооперувати. В субботу, в воскресенье проводились консилиумы, приглашались все заведующие, все специалисты, которые необходимы. Один из пациентов получает экстракорпоральный метод лечения, гемодиафильтрацию. Буквально сейчас будет проводиться консилиум по пациенту для определения тактики дальнейшего лечения. Состояние вот этого пациента сейчас тяжелое, пока принимается решение, делается все возможное для того, чтобы сохранить ногу и спасти пациенту жизнь.